Привіт, мене звати Толік. Мене Наташа. Мене Дянка, ми родом з Гощі. Наше селище приймає участь у конкурсі «Неймовірні села України». Друзі, проголосуйте за Гощу за посиланням. Бо ми вже проголосували. А ти? Мене звати Віра, я працюю лікарем у найкращому у світі містечку, яке називається Гоща. І хоч я не корінна гощанка, але встигла полюбити Гощу як своє рідне містечко. Зараз ми беремо участь у конкурсі «Неймовірні села України», тому я прошу всіх підтримки в цьому конкурсі. Всім привіт! Мене звати Юра, я народився і виріс в Гощі. Дуже хороше, дуже гарне містечко. Закликаю всіх проголосувати за набережну Побачень, щоб Гоща мала дуже, дуже красиве місце, де могли б люди відпочивати. І таких відеозвернень у мережі Фейсбук десятки. Цей флешмоб започаткували гощанці для того, щоб підтримати селище у конкурсі «Неймовірні села України» від Агропортал. В результаті за кількістю голосів солідно відірвалися від 125 конкурентів, таким чином гарантувавши Гощі титул «Неймовірного селища України 2018». Гоща найкраща! Перемога у конкурсі дозволить реалізувати амбіційний проект – облаштувати уздовж річки туристичний маршрут «Набережна Побачень». Саме такий вигляд за задумом будуть мати 2 кілометри берега. Передбачає створення туристичної інфраструктури, яка є відсутньою на сьогодні. Це альтанки, лавочки, смітники, місток. Також будуть вказівники по маршруту. Поки що тут незаймана природа. Аби перетворити її на справді комфортне місце відпочинку, потрібно чимало. Перший фінансовий внесок гощанці вже мають – 100 тисяч гривень призового фонду конкурсу. Одною з умовою конкурсу є співфінансування селищного бюджету. Воно вже передбачено на попередній сесії в розмірі 50%, то вже маємо ще додатково 50 тисяч гривень. Остальні суми ми будемо ще працювати над написанням проєктів. Я сподіваюся, що ми виграємо ще якісь суми, які забезпечать завершення даного проєкту. Долучати до роботи хочуть і самі гощанці. Переконані, допомагатимуть так само активно, як голосували. Хтось фізичною працею, а хтось, можливо, і фінансами. Та й самі місцеві тішаться, бо переконані, Гоща перемогла заслужено. Те, що ми виграли конкурс «Неймовірні села України», це дуже чудово. Ми виграли проєкт «Набережна Побачень». Ми будемо мати, гощанська молодь матиме місце для романтичних зустрічей. І це є дуже і дуже чудово. Мені дуже приємно, що ми такі згуртовані, що ми настільки активно, настільки дружно і єдино провели цей захід. І я вважаю, що Гоща буде і надалі розвиватися, бо це Гоща – це ми. А ми найкращі. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.